Один хлопчик. Біля моря. Ми у ноги. Тут до нього підбігає другий чоловік. Він бере і просто пинає його в воду. Той втопився. Той бере і йде на дно. Потім той щось кинув, думає. Ха-ха, це вже третя жертва за сьогодні. Так, кого б ще утопити? Ладно, піду отсюди. Хто-небудь в друге місце. Він пішов, ну не знав, з ким він сразився. То був робот. Душа робота. Він собі ставши, думав, кого б ще утопити. Він повертається до нього і стає роботом. Сходить і каже. Ну що, доігрався? Той не розуміє, хто тут. Бере, обрачується, а там стоїть робот. Робот бере свою залізну руку і як пне його по голові. Той, хто вбивав його, теж не сильно, той дурний. Він взяв з собою пушку на всякий случай. Вдруг що-небудь треба буде. Він взяв пістолет. Він достав пушку і почав стріляти. Перший вистріл, другий вистріл, третій вистріл. Нічого не відбувається. Він думає, може це сон? А настрілю я в себе. І він бере, націлюється собі в голову і як шмальне. Тільки перші рази не получалося у нього чогось. А потім зря він то робив. Взяв і як шмальнув собі по голові. Один раз, другий раз, третій раз. І оказалось так, що він умер. От і вся історія.